Шахраї не зупиняються ні перед чим. Їх навіть не бентежить те, що вони відбирають гроші у нужденних, хворих та навіть дітей. Вітаю! В ефірі «Шахрайські схеми» – проєкт, в якому ми розповідаємо про те, що може статися з кожним. Нашій програмі виповнився один рік. Отож, сьогодні ми пропонуємо вам рейтинг шахрайств, які стали найрозповсюдженішими у нас в регіоні за минулий рік. Ваш син у біді. Що може бути гірше, ніж ця фраза для люблячого материнського серця? Та злодіям наплювати на будь-які почуття. Для них головне – отримати від вас гроші. Принцип банальний, але, як виявилося, дієвий. На ваш мобільний або стаціонарний телефонує людина, яка представляється слідчим і спантеличує новиною. Ваш син скоїв злочин. Рідній людині світить строк за ґратами. І доки не відкрили кримінальне провадження, добродій на тому кінці дроту наполягає, щоб тільки ви негайно його врятували. На лохотрон технології впіймалися за один день одразу три хмельницькі пенсіонерки. Представниці чесного і довірливого покоління кинулися рятувати синів. Уявіть собі, телефонний аферист тримав у напрузі стареньких протягом 3 годин, постійно передзвонюючи, як справи. І увесь цей час жінки не могли або навіть не подумали додзвонитись сину, і це остаточно їх спантеличило. Значить, біда. За наказом так званого майора поліції, пенсіонерки зібрали всі заощадження і на таксі, яке, до речі, викликав той же чоловік, відправилися в банк рятувати сина. Далі для шахраїв все було б справою техніки. Просто зняти з картки 20 тисяч гривень. Дуже поширена шахрайська схема. Як правило, жертвами стають пенсіонери, люди похилого віку. Діють шахраї досить просто, знову ж таки, психологічні певні нюанси, моменти. Вони телефонують до людини. Це інколи буває просто, вони беруть довідник телефонний і телефонують підряд на всі стаціонарні телефони. Зі 100 телефонів обов'язково одна особа якась відгукується на їхню шахрайську схему. Зазвичай це роблять або пізно ввечері, або рано вранці, коли людина або лише прокинулася, або ще спить, щоб додати такої більш психологічного ефекту своїм діям. І вони діють таким чином, що вони інколи навіть в розмові саму жертву, вони примушують назвати прізвище свого родича, який начебто потрапив у біду. Вони імітують, що поганий зв'язок по телефону, і людина починає перепитувати, там, Петро, це ти? Так, я Петро. І врешті-решт людина сама, не помічаючи того, видає шахраям інформацію, яка потім дозволяє її ж обманути. Ну, у нас були такі тижні, що у нас інколи доходило до десятка повідомлень, ось таких шахрайських, люди ставали жертвами таких шахраїв. Ну, тут однозначно такого бути навіть не може. Якщо вам телефонують і кажуть, що ваш син, ваша донька, ваш родич потрапив у біду, а тим більше, якщо представляються працівником поліції, одразу потрібно класти слухавку і телефонувати в найближчий райвідділ. Принаймні, хоча б для того, щоб перевірити, чи є такий працівник, так, якщо вам називають це прізвище. Зателефонуйте, запитайте, чи є такий працівник. Швидко, дешевше та зручніше. Ось три переваги купівлі через інтернет. Та чи дійсно вийде зекономити гроші? Вдумайтеся, що лише за кілька тижнів в області сталося 10 шахрайств. І це лише тоді, коли люди звертаються до правоохоронців. Примітно, що у халепу потрапляють навіть молоді люди, впевнені користувачі інтернетом. За розвитком інформаційних технологій виникає безліч нових видів шахрайств. Найпоширенішим видом шахрайств є це недотримання умов купівлі-продажі товарів через мережу інтернет. Там на різного роду дошках оголошень, соціальних мережах і тому подібне. Як не стати жертвою даного виду шахрайств? Необхідно дотримуватися там звичайних правил. Основним з яким це є те, що користуватися лише відомими веб-ресурсами, і не перераховувати грошові кошти, не отримавши того чи іншого замовленого товару. Тобто, щоб убезпечити себе від вказаного виду шахрайства, зараз служби доставки наділені такою послугою, як накладний платіж. Тобто, в будь-яких випадках дотримуватися, використовувати вказану послугу. Якщо ви
вибрали той чи інший товар в невідомого вам продавця, вам краще за все його перевірити в мережі інтернет. Тобто, якщо ви користуєтесь невідомим вам інтернет-ресурсом, ви можете дане домен, ім'я даного веб-ресурсу перевірити, так як в пошукових системах. Буде підтвердження користувачів, які ж дійсно користувалися даним інтернет-магазином і залишили якісь позитивні чи негативні відгуки. Також ви можете перевірити інформацію про того чи іншого продавця, зокрема банки, реквізити банківських рахунків, номера карткових рахунків, номера мобільних телефонів, які пропонуються для зв'язку з тим чи іншим інтернет-магазином безпосередньо на веб-ресурсі департаменту кіберполіції. Тобто, домене ім'я даного ресурсу являється це cybercrime.gov.ua. На даному сайті створено перепосилання, так зване StopFraud, перейшовши по якому ви зможете перевірити, чи добросовісний покупець, чи ні. Чи знаєте ви, як можна збагатитися на кілька сотень тисяч гривень, витративши на це лише копійки? Не знаєте? А ось авторам яскравих листів щастя ця схема цілком знайома. Не вірите? Ось і не вірте, а краще дивіться розповідь про черговий вид шахрайства, який посів також гідне місце у нашому рейтингу грошових афер. Вітаю! Ви виграли 500 тисяч гривень. Неймовірно, комп'ютер обрав саме вас, як переможця, що отримав автомобіль. Саме з таким текстом до сьогодні у еру інтернету та розвиненого мобільного зв'язку надходять українцям. Пік поштових афер був кілька років тому. Саме цей рух перекочував з великих міст до менш населених пунктів. Пенсіонери, жителі невеликих міст та селищ – ось цільова аудиторія цих шахраїв. Шахраї дійшли до такої досконалості, що не шкодують гроші на купу паперової яскравої продукції, яку вкладають у ваш іменний конверт. Що робити людині, якщо вона отримала ось цього листа? Тобто, які в неї є, як кажуть, гарантії того, що вона може потрапити на гачок от шахраїв чи ні? Це вже треба, щоб людина собі сама вирішувала в залежності, бо ми тільки займаємося тим, що ми доставляємо такі листи. У нас є такі люди, що вони взагалі заявляють, що адреси своєї не давали і чому ми приносимо їм такі листи. Ну, ми відповідаємо їм стандартно, тому що на вашу адресу не дійшло поштове відправлення, ми мусимо його вам доставити. А хто дав адресу, це вже не наше. Це вже треба питатися того, хто відправляє. Ви виграли автомобіль. Таке повідомлення стало вже не рідкістю для подолян. Навіть у нашому телевізійному колективі щасливими власниками новенької автівки став не один десяток чоловік. Організатори акції мають спеціальні сайти, на яких можна знайомитись з умовами та навіть розгледіти свій подарунок. Все б добре, якщо б не одне але. Останнім часом це досить поширена шахрайська схема. Дуже прикро, що на вудку шахраї у даному випадку ловляться навіть молоді люди, які, здавалось би, там з інтернетом на ти. Ну, в принципі, напевно, нюанси в тому, що шахраї тут зробили крок вперед. Вони дуже часто навіть роблять підставні сайти, такі своєрідні двійники, коли заходиш, людина, яка не надто розуміється на всіх дрібницях, вона бачить відповідно сайт, бачить автомобілі, так, автомобільний сайт і бачить практично свій номер телефону, що він є серед учасників, які виграли автомобіль. Досить часто такі трапляються випадки. Буває інколи, що 1-2 рази на тиждень до нас звертаються такі люди, які, на жаль, відреагували на звернення шахраїв і перерахували чималі суми коштів. Зазвичай це по декілька тисяч гривень, тому що шахраї, як правило, дотримуються однієї схеми. Вони просять людину перерахувати там певний відсоток, мотивуючи, що це там до пенсійного фонду або податок. Єдиний нюанс, який потрібно звертати увагу, на який потрібно дуже звертати увагу, це номер картки. Так, якщо ми перераховуємо чи податок, чи якийсь податок у пенсійний фонд внесок, ну це не може бути приватний рахунок приватної особи. І тому, якщо ви бачите, коли вам приходить таке повідомлення і подається просто картка приватної особи, це однозначно має насторожити, що це однозначно вже є шахрайство.
Основні схеми шахрайства на ринку праці були відпрацьовані ще в 90-х роках минулого століття. Зазвичай шахраї працюють під виглядом кадрових агентств, фірм, що ведуть набір співробітників на високооплачувані посади і контор, які пропонують роботу на дому. Трішки осторонь стоять компанії, що продають товари за допомогою мережевого маркетингу. Вони дійсно пропонують роботу, тільки вона дуже сильно відрізняється від тієї, на яку розраховує здобувач. Врешті виявляється так, що в них документи взяли, але їх не працевлаштували. І починається от непорозуміння. Ви мені обіцяли, але не працевлаштували. Тоді людині показують угоду, яку вона підписала. І в якій зазвичай зазначено, що кадрове агентство надає консультаційні послуги, а не обіцяє місце роботи. Тобто вони кажуть, тут уже по суті, так якщо брати законодавчо, юридично дуже важко довести, що це шахрайство. Тому що я проконсультувала, я вам роз'яснила, як вам краще одягатися на співбесіду, як вам краще поводитися, куди вам краще звернутися. Консультаційну послугу я надала, так? По суті, я виконала умови договору. Але я ж не обіцяла у угоді, що я вам обіцяю конкретне місце роботи. І ось такі ситуації теж бувають, на жаль, дуже часто. Як правило, такі агенції, вони працюють декілька тижнів, набирають клієнтуру, збирають з них кошти, а потім просто зникають. І знову ж хочу сказати, що потрібно дуже уважно ставитися і вивчати інформацію, перш ніж кудись піти і звернутися до когось за такими послугами. Ну, тут, звичайно, працюють на психології. Знаю, що людина, яка тривалий час не може знайти роботу, вона вже у розпачі, вона хапається за все, що десь трапляється, і тому дуже легко стає жертвою шахраїв. Щоб не стати жертвою подібних контор, краще заздалегідь поцікавитись, як працюють справжні кадрові агентства. Для початку треба знати, що кадрові агентства беруть гроші не із здобувача вакансії, а з його роботодавця. Скажімо, 10-15% від річного доходу вже працевлаштованого фахівця. Чи варто говорити, що відбір претендентів ведеться строго? Адже компанії не хочеться даремно втрачати час і ризикувати репутацією. Спочатку менеджер кадрового агентства по телефону з'ясовує загальні відомості про здобувачів і дає коротку інформацію про вакансії, що цікавлять. Факт того, що шахраї на ринку працевлаштування існували, існують і будуть існувати, ні у кого не викликає сумнівів. Незважаючи на численні статті попередження, люди, на жаль, через свою необережність і природжену довірливість потрапляють у пастки недобросовісних людей. До того ж, останнім вдається вигадувати усе нові й нові схеми, за допомогою яких гроші можна отримати, як кажуть, з повітря.